Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Проєкт перспективного плану формування громад області репрезентували облдержадміністрації. У Тернополі собака напав на 9-річного хлопчика, в дитини поранене обличчя. Колишній депутат Кременецької міськради Віталій Ващенко помер від отриманих травм. Це сьогодні в суді підтвердив судмедексперт Андрій Василишин. Телеканали чотирьох медіахолдингів України відзавтра будуть заблоковані на супутниковому телебаченні. Волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов» везуть допомогу з Тернополя на схід України. Це їжа, одяг і медикаменти. У Тернопільській обласній адміністрації презентували проєкт перспективного плану формування громад області. Згідно із цим проєктом, на Тернопільщині 60 має залишитися 55 об'єднаних територіальних громад. За словами начальника обласного управління містобудування Володимира Харченка, цей варіант проєкту не остаточний, його доопрацьовуватимуть. Сьогодні робоча група розглянула пропозиції змін до проєкту перспективного плану. На засіданні регіональної робочої групи присутні очільники області, народні депутати від Тернопільщини і представники громад. Презентує проєкт перспективного плану начальник обласного управління містобудування Володимир Харченко. Згідно із цим проєктом, в області передбачено на 5 громад менше, ніж у чинному перспективному плані. Зокрема, Млиновецьку громаду запропонували приєднати до Зборівської. Голова Млиновецької громади виступив проти цієї пропозиції. Десь економічні складові в нас більш ніж задовільні, якщо рахувати спроможність на по рахунку на одного жителя. У нас по області мав би бути 7-8 показник з розрахунку на одну особу, що говорить про те, що наша громада має право на життя, оскільки навіть більше того, настільки не відбулися вибори, а тут без надання можливості скористатися цим об'єднанням і щоб люди таки відчули процес децентралізації, зокрема самі на місцях. Як нам розповів Володимир Харченко, рішення по цій громаді не остаточне. Питання існування Млиновецької громади, як ви зрозуміли, за результатами розгляду, залишається відкритим і буде вимагати додаткового вивчення. Також, згідно із проєктом, в області можуть утворитися нові громади. Для прикладу, до складу такої нової громади можуть увійти Велика Березовиця, Петриків, Острів, Настасів, Мишковичі, село Мала Лука і Миролюбівка. Ці села міський голова Тернополя Сергій Надал запропонував приєднати до Тернопільської громади. Має приклад приєднання до нас навколишніх сіл, 8 сіл, які приєднали з Борівського району. Всі села задоволені, нема жодного зауваження, тому що села розвиваються, створюються нові дитячі садочки, нові ФАПи, освітлення, ремонтуються дороги і все інше. І це саме можемо зробити і з тими селами, які пропонуємо приєднати. Приєднання до міста Тернополь дасть більш потужну перспективу залучення інвестицій, бо думаю, ніхто не сумнівається, що місто може легше за будь-кого збудувати дорогу, провести каналізацію, провести світло і таким чином затягнути інвестора в ці села. Цю пропозицію не підтримали. Ми бачимо з досвіду вже успішних громад і Байковецької, і Великогаївської, що вони успішно співпрацюють з міською громадою. Вони мають свій бюджет, свої депутати, вирішують, куди спрямовувати ті кошти, які поступають в цей бюджет. Потенційно ці села південної частини Тернопільського району, а це бюджет утворюючи село Острів, також Настасівська громада, яка готова доєднатися до цієї, чи це буде Острівська, чи це буде Великоберезовицька громада, також, щоб це була велика південна така частина Тернопільського району. Це буде десь в межах 23 тисяч жителів. Це і потужний економічний потенціал, і має право на життя. Сьогодні проєкт перспективного плану охоплює 98,5% території області, повідомив начальник обласного управління містобудування Володимир Харченко. У нас залишилося декілька невеликих білих плям, але дуже болісних, дуже чуттєвих. Крім того, у нас назріла життєва необхідність, що частина громад, які були віднесені до тої чи іншої громади, виявили бажання перейти до іншої громади. Це також нормальне, звичайне явище. Декілька питань вимагатиме додаткового доопрацювання. І буде прийнято кінцеве рішення щодо змін до перспективного плану, які будуть направлені на затвердження Кабінету міністрів. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 9-річному хлопчикові, якого сьогодні покусав собака породи хаскі, провели хірургічну обробку ран в обласній дитячій лікарні. Про це повідомив його опікун, директор обласного дитячого будинку для дітей шкільного віку, де мешкає хлопчик, Володимир Долинний. Подробиці у сюжеті.
За словами опікуна хлопчика Володимира Долинного, усе сталося на цій прибудинковій території поміж вулиць Коновальця 2 та Вербицького 2. Це відділення отоларингології обласної дитячої лікарні, де хлопчикові робили хірургічну обробку ран. Опікун хлопчика Володимир Долинний каже, о 8:30 зателефонувала вихователька і повідомила, що хлопчика покусала собака. Це сталося дорогою до школи номер 23, де навчається дитина. Він каже, що він хотів її погладити. От, велика собака. Ця собака вкусила його за руку. Він настрашився, оскільки мав ранець на плечах, ранець впав, і вона тоді вхопила його за обличчя. От, люди прийшли, то там відігнали і викликали швидку. Собака була сама, без намордника і без якихось людей, то з допомогою моїх знайомих, які живуть в цьому будинку, розшукали. То кажуть, що цей собака вже чи не четвертий раз покусав дітей. О 14:30 хлопчика перевезли до палати. Щелепно-лицевий хірург Володимир Кучмій, який надавав допомогу дитині, повідомив, його стан середньої важкості. Дитина поступила з кусаними ранами. Зараз зроблена первинна хірургічна обробка рани. Рана ушита, зараз все добре. Потрібно буде антибіотикотерапію, звичайно. Зараз все добре. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, зараз правоохоронці шукають собаку і її власника. На момент, коли стався цей випадок, господині цієї собаки не було біля неї. Вона знаходилася, ми не знаємо, де зараз. Оскільки і в даний момент вона ще не перебуває вдома, і собаки також немає. Зараз ми з'ясовуємо її місце перебування. На даний час вирішується питання про внесення в єдиний реєстр судове розслідування кримінального провадження за статтею 128 Кримінального кодексу України. Це спричинення середньої важкості або тяжких тілесних ушкоджень цьому хлопчику. Якщо, власне, не буде вирішено рішення прийнято щодо кримінального провадження, тоді власники цього собаки будуть нести відповідальність за 154 статтею Адміністративного кодексу України, яка передбачає штраф, а також конфіскацію цієї собаки. Анжела Шова, Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами хірурга Володимира Кучмія, лікування дитини триватиме близько тижня. Колишній депутат Кременецької міськради Віталій Ващенко помер від отриманих травм. Це сьогодні в суді підтвердив судмедексперт Андрій Василишин. Більше про це в сюжеті Любові Гадомської. Судмедексперт Андрій Василишин, якого сьогодні допитали у Тернопільському міськрайонному суді, розповів, від чого помер Віталій Ващенко. Смерть Ващенка настала внаслідок масивної поєднаної травми тіла, голови, грудей та кінцівок, яка в своєму перебігу складнулася масивною внутрішньочерепною, внутрішньоплевральною, внутрішньотканинною та зовнішньою кровотечею, що призвела до гострої крововтрати організму. Прокурор Леонід Бучковський вніс клопотання про продовження терміну тримання під вартою чотирьом підозрюваним у вбивстві Віталія Ващенка. Продовжують існувати ризики, визначені та підтверджені в ході досудового розслідування, в ході судових розглядів. Вказані ризики не зменшились, інших запобіжних заходів не забезпечить належну процесуальну поведінку обвинувачених. Враховуючи те, що строки попередньо встановленого запобіжного заходу доходять свого завершення, прошу продовжити строк запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 діб обвинуваченим Бабенку, Цимбалюку, Контратенку та Закутню. Адвокати підозрюваних у вбивстві Віталія Ващенка просили суд відмовити у задоволенні цього клопотання. Заслухавши аргументи сторін, суд продовжив термін тримання підсудних під вартою на 60 діб. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Наступне слухання справи призначили на 19 лютого. Нагадаю, вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного з виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбути покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно з рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенка. Обвинувачені подали апеляцію. Справу направили на повторний розгляд у Тернопільському міськрайонному суді.
Телеканали 4 медіахолдингів України будуть заблоковані на супутниковому телебаченні. Про це повідомив представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України в Тернопільській області Михайло Зубик. В області супутникове телебачення підключене у приблизно 20% користувачів, розповів директор Тернопільської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку і телебачення Роман Макар. Відзавтра українські центральні канали у них будуть відключені. Як діяти у такій ситуації і чому ці канали будуть заблоковані, про це дивіться далі. У тернополянки Ніни Букачевської підключена супутникова тарілка. Вона ловить більше 100 каналів, серед них і центральні українські. Жінка каже, їх майже не дивиться. Усі новини переважно дізнається з інтернету. Я дивлюся пару заграничних, і де йде служба Божа, і новини. А більше мене нічого не цікавить, тому що мені ці канали не цікавлять. Що мене цікавить, що мені треба, то я дивлюсь на комп'ютері. Там я довго сижу, там мені що треба новини, все, кіно, все, я там дивлюсь, мене навчили внучки. 28 грудня на сайті Нацради України з питань телебачення і радіомовлення розмістили інформацію, що з 28 січня телеканали 4 медіахолдингів України будуть заблоковані на супутниковому телебаченні. Про це повідомив представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України в Тернопільській області Михайло Зубик. На сайті повідомляє, що це може послабити рівень інформаційної безпеки України. Закодувати свій сигнал планують 24 телеканали. Українські медіагрупи таке рішення пояснюють тим, що таким чином хочуть посилити захист своїх авторських прав на телевізії. Продукт. Щоб дивитися закодовані канали, треба купити тюнер від одного із двох офіційних провайдерів – Viasat чи Extra TV, або ж перейти на інші види платного телебачення – кабельне, цифрове Т2, або ж інтернет-сервіси ОТТ та APTV. За словами директора Тернопільської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку і телебачення Романа Макара, наразі на Тернопільщині є 10 веж, з них пристроями Т2 обладнані 5. На 5 В вежах нашої області встановлені передавачі цифрового телевізійного мовлення. Це від 1 кВт до 100 Вт. Планується формування 7-го мультиплексу, де провайдером телебачення буде концерн радіомовлення, радіозв'язку і телебачення. Такі передавачі будуть встановлені на 6 опорах нашої області. Це з потужностями від 2 кВт до 100 Вт. Це дасть змогу розширити зону покриття нашої області телевізійним сигналом. Особливо це буде відноситися до району Монастирського, Борщівського, де цифрове телебачення на сьогодні відсутнє майже зовсім. На сьогоднішній день орієнтовно це 50% нашої території, території області мається на увазі, покривається цифровим сигналом. Коли ми запустимо свій сигнал, це буде десь порядка 70-80%. За словами Романа Макара, слабкий цифровий сигнал в області зараз у Заліщицькому, Борщівському, Кременецькому районах. Директор департаменту мовлення холдингу 1+1 Медіа вважає, що кодування зменшить піратство на телевізійному ринку. По-перше, у нас є зобов'язання перед правовласниками контенту, який ми закупляємо. По-друге, це боротьба з піратством. Закодувати сигнал своїх каналів хотіли ще 7 років тому, розповідає піар-директор медіагрупи «Україна» Олена Шрамко. Та через повільну відмову від аналогового телебачення зробити раніше це не могли. Ми, як будь-який бізнес, думаємо, звідки нам отримувати прибутки. Абоненти кабельних мереж, абоненти інтернет-телебачення – всі ці люди сплачують, а лише десь приблизно 4 мільйонів домогосподарств вони не сплачують за цю послугу. І, тобто, ми вирівнюємо в правах наших глядачів. Не планують кодувати свій сигнал інформаційні телеканали «Прямий», «5», «112», «Ньюзван», «24». У відкритому доступі на супутнику залишиться і «Суспільний мовник». В назві «Суспільного» є причина тому, чому ми не кодуємося. Ми «Суспільне», і люди платять за те, щоб ми робили свою роботу і показували їм результати її роботи. Вони вже заплатили, їм немає за що платити за кодування. Член Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Сергій Костинський вважає, кодувати сигнали в умовах війни та анексії недоречно, бо російські канали залишаться у вільному доступі. Однак це рішення комерційних мовників, тому регулятор на нього впливати не може. На мій погляд, це потрібно робити, але недоречно робити саме зараз, в умовах війни, в умовах окупації. Наші громадяни мають отримувати сигнал всіх українських телеканалів для того, щоб залишатися в українському інформаційному просторі.
Жителі анексованого Криму та тимчасово окупованих територій Донбасу зможуть дивитися закодовані канали, каже директор з продажу компанії «Віасат» Антон Юрієв. Потрібно буде замовити тюнер через інтернет та самому його забрати, приїхавши на підконтрольну Україні територію. Купувати нову тарілку не треба. Ціна тюнера з маркуванням УТБ та новою системою захисту коштує 1099 гривень, а щомісячна плата коливається від 59 гривень до 299 гривень, залежно від пакету. Анастасія Чечко, Ірина Терлюк, Нікіта Галка, Руслан Халапов, Юлія Стріжалко, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Двоє волонтерів благодійного фонду «Пам'ять і любов» виїхали сьогодні з Тернополя на схід України. Вони везуть їжу, одяг та медикаменти для українських військових. Про це розповів голова цього фонду Андрій Савчук. Більше про це далі в сюжеті. Це автобус волонтерів благодійного фонду «Пам'ять і любов». У ці хвилини вони готуються відправитись на схід. Нашою місією є відвести хлопців, які на ротацію, доставити на позиції, і хлопців, які вже відбули своє місце перебування на зоні бойових дій, привезти до рідних, до близьких, живими, здоровими. Голова Тернопільського осередку всеукраїнської організації «Закінчимо війну» Сергій Ліп'янін розповів, які організації долучились до збору допомоги бійцям. Спілка ветеранів Афганістану, обласна і міська долучилася, добровольчий ДКР, козацька організація ДКР, десантно-козацький рій, також організація, якою я керую, «Закінчимо війну» і «Тернопіль пошук». Учасник громадського об'єднання «Я волонтер» Володимир Мосейко передав 8 ящиків з продуктами. Передаємо домашні смаколики, варення, домашні салати, тушонки. Заступник голови обласної спілки ветеранів Афганістану Василь Когут передав одяг. 11 мішків для дітей на передову. Це одяг для дитячих інтернатів, будинків, тому що ми розуміємо, що там йде війна. І тому необхідно, є потреба в тому, щоб тим дітям якось показати, що тут на Заході і, в принципі, сама Україна думає про них, дбає. Також учасники благодійного фонду «Пам'ять і любов» відправляють на схід 20 відер вареників. Їх зліпили 20 волонтерів громадської організації «Бункер С». Про це повідомила волонтерка Анна Руда. Ще 70 відер наліпили у Байковецькій громаді. Про це повідомила координаторка акції «Фабрика різдвяного вареника» Юлія Туршманович. 13 сіл входить в нашу громаду, і в кожному населеному пункті була така фабрика різдвяного вареника. Спільними зусиллями нам вдалося наліпити 40 290 вареників. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійний фонд «Пам'ять і любов», створений в липні 2019 року, розповів директор цієї організації Андрій Савчук. За його словами, волонтери фонду відновлюють замки, костели і храми, допомагають учасникам російсько-української війни, їхнім дітям і дітям-сиротам. Четверо тернополян, яких підозрюють у торгівлі наркотиками, внесли застави. Про це розповів прокурор Юрій Напастюк. За його словами, їх затримали 20 січня. Суми застави для двох із них становили понад 168 тисяч гривень, для інших двох – 63 тисячі 60 гривень. Нагадаю, тоді 11 тернополян затримали за продаж наркотиків через інтернет-магазин. Це було 20 січня. Про це повідомив начальник управління протидії наркозлочинності поліції області Михайло Демида. За його словами, оперативники вилучили понад кілограм наркотиків. Це марихуана, амфетамін, метамфетамін, МДА та ПВП. За їхній продаж наркоторговці могли отримати 500 тисяч гривень. Затримали в Тернополі ще одну групу з 9 осіб, яких підозрюють у торгівлі наркотиками. У них вилучили понад кілограм метамфетаміну та марихуани. Які запобіжні заходи їм обрали, розповіла речниця прокуратури області Леся Гурецька. З цих 9 двом обрано запобіжний захід у виді домашнього арешту, а ще 7 обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з визначеною сумою застави. Сума застави коливається від 400 до трошки більше, ніж 1 мільйон гривень. Пориви вітру, дощ і мокрий сніг і ожеледицю прогнозують синоптики обласного гідрометеоцентру на найближчі 3 дні. За словами синоптика обласного гідрометеоцентру Оксани Софінської, вночі зберігатиметься мінусова температура. Вдень позначки термометра будуть вище нуля. 29 січня на Тернопільщині очікуються опади у вигляді дощу та мокрого снігу. На дорогах ожеледиться, вітер південно-східний з переходом на західний, вдень поривчастий до 15-20 метрів за секунду. Слабкі хуртовини.
налипання мокрого снігу. Температурні показники впродовж доби коливатимуться від 1 морозу до 4 градусів тепла. 30-31 січня очікується проходження атмосферних фронтів, опади переважно у вигляді мокрого снігу. На дорогах зберігатиметься ожеледиця. Температури повітря нічні коливатимуться від 3 морозу до 2 тепла. 31 січня в день від 0 до 5 градусів тепла. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!